Пояснити високі ціни на овочі неважко. Значну роль відіграють одразу декілька факторів. Один з них – сезонні примхи. Продавці зауважують, частина врожаю була втрачена, і тому постачальники піднімають ціну. Та й люди, що продають зі свого городу, не можуть опускати ціни. Кажуть, невигідно. Помідор у нас пропадає, тож було наводнення. Це раз, по-друге діло, погодні условия. І робити нікому. Всі виїхали за границю, молодіж. Сталися одні старики. Виробники, що сидять продукцію, вони вже теж дорога в них продукція. Ми як підприємці, у нас мусить бути мало, чуть-чуть на 2-3 гривні дорожче. Домашні помідори, я за ними ухажу, та я за свій труд хочу і ціну покращити таку, як то. Люди беруть, не противлять, я вже продала. Також на ціну впливає і мала кількість покупців. Споживачів стало значно менше, тож продавці встановлюють трохи завищені ціни, просто щоб втриматись на плаву. Є постійні покупці, ну зараз дуже багато виїхало на море, віддихати. Купляти теж нікому. Проблема з тим, що от остались пенсіонери трошки так, що купляють, такі, хто спроможний. Мені мало треба, але потрібно трошки, але багато до ціни, звісно, і мало овочів, мало. Зелені мало, дуже. Гірше стало, звісно, після таких, я не знаю, ціни дуже зависилися. Я много не купляю, але раз-два рази в неділю хожу на тиждень. Ну так, потрошки, бо далеко не роженимося з такою пенсією, як в нас є. Покупці постійні ресторани. Кафе, ресторани ще там, бо дещо закуплять, а так слабина. Не можу собі дозволити 30-гривневу парадичку, 15-гривневі огірки, цибулю 15 гривень. Не можу собі дозволити. Продажа упала із 100% на 20%. Та попри ціну, овочі – незамінний продукт на столі для багатьох людей, особливо влітку. Хтось купує, щоб просто поїсти, інші вже готують консервацію на зиму. Зауважують, що хоча і для них ціни зависокі, але свіжої городини можуть інколи собі дозволити. Якщо, звісно, купляти з розумом. Я не можу сказати нормально, що я перебираю. На закладування жона послала, то так і мені нормально. Через кожен другий день їду. Бо я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, і хочеться все чогось, особливо овочі тепер, щоб то свіжо є, щоб накупляти на тиждень, на два, щоб хоронити в холодильнику, а так купити, поїсти, через день прийти ще купити. Для пенсіонерів мало дороговато, але треба розраховувати.